Павло Кордіяка, львів'янин і найсильніша людина Європи, і шоста найсильніша людина у світі, у нашій студії. Павле, вітаємо тебе. Слава Україні! Героям слава! 2 квітня в британському Ліці відбулися оці змагання, про які ми щойно сказали. Ти привіз звідти на титул найсильнішої людини Європи. В цих результатах що тебе самого найбільше вразило? Я не скажу, що мене щось вразило, тому що ми дуже ретельно з тренером підходили до тих змагань. Ми пропрацьовували всі дрібниці, кожну вправу, навіть до таких дрібниць, як перебігати від снаряду до снаряду, як виставити снаряди перед початком, там найменші рухи, там локліфтів були важливі. Тому для мене це не було здивуванням. В принципі, ми на це розраховували. Ми гарно зробили форму, провели гарну підготовку, але не було найважче в моїй кар'єрі. Найважче? Так. А як з твоєю тягою? Ну, в мене якраз були проблеми знову зі спиною, тому я зробив тільки 3 повноцінних тренування станової тяги, але я зробив 3 дуже легкі повторення. В моїх відчуттях я міг зробити 6-7 і бути ближче там до 3, але ну, це було таке тактичне рішення зробити 3, зекономити сили на 2 останні вправи, що, в принципі, виявилось ключовим. Торік титул найсильнішої людини Європи здобув киянин Олексій Новіков. Цьогоріч він посів 2 місце після тебе. Так. Ну, ви, в принципі, на багатьох змаганнях зустрічаєтеся, разом подорожуєте на змагання. Ви після Європи розмовляєте один з одним? Звичайно. Ми разом їхали додому. Він на кілька разів ще в дорозі привітав. Ну, з Олексієм досить теплі дружні стосунки. Угу. Я теж вас вітаю, ми з вами сьогодні вперше познайомились. Дякую. І насправді от я переглядаю зараз відео, які показують наші режисери, то це вражає, що людина може там підняти таку масу і взагалі займатися таким видом спорту. Але питання інше. В час повномасштабної війни ви вже не вперше берете участь у змаганнях міжнародних, зокрема. Як змінилася підтримка українського народу і взагалі що говорить про війну на таких змаганнях? От ми щойно перед вашим включенням слухали заступника міністра молоді і спорту, який говорить, що росіянам потрібно заборонити участь у різного роду спортивних змаганнях. Що говорить на ваших змаганнях про це все? Доповнюю свою думку. Я взагалі вважаю, що росіянам потрібно обмежити, закрити свої країни, хай там і сидять. Нас, українці, загалом Україну дуже підтримують у Великобританії. Перше моє враження було від першої поїздки під час повномасштабного вторгнення, коли прилетів в Великобританію, і в всьому аеропорту були українські прапори, і писали українською мовою, сказав, просимо Великобританію. Mm-hmm. Це було, напевно, таке найбільше мені запам'яталося. І всюди на вулицях, коли люди взнавали, що ми з України, багато людей зупинялось просто поспілкуватися, висловити якусь свою підтримку. І загалом на змаганнях, коли виходять українці, публіка просто вибухає. Ну, це фантастично. Насправді дуже добре, що ми вкотре показуємо світу, що в нас війна, і ми маємо це обов'язково тримати кожен на своєму фронті, ви на спортивному, ми на нашому журналістському. В кінці квітня ви вирушили до США на змагання World Strongman. І там ви посіли 6 місце в рейтингу найсильніших людей планети. Ну, для мене це вражаючий результат. Перед включенням ми також з Іриною спілкувалися, що це насправді дуже крутий результат. Як ви самі оцінюєте свій результат? Ну, вже трохи емоції вщухли, можна було провести якийсь аналіз виступу. Були певні помилки, були вправи, деякі, до яких я відверто не був готовий. Так, остання вправа була у нас Atlas Stones, але вони були незвичайні. З ними треба було ще бігти до платформи. З камінням було. Так. Отак, от добре. Я такого навіть не тренував, і це виявилось дуже складно. Ну, це, звичайно, не працьовується все, але вийшло так, що це було дуже важко для мене особисто. І були ще суддівські помилки в першій вправі фіналу, що було, напевно, ключовим фактором. І в іншому випадку можна було боротися сміливо за призову 3, тому що коли ти в першій вправі захоплюєш лідерство, і це додає хорошої впевненості. І, в принципі, особисто для мене, коли я йду лідером, мені значно легше виступати і втримувати позиції, ніж доганяти потім. Ну, але Новіков 3 місце посів, в принципі, Україна була представлена. Ну, в принципі, Україна була гідно представлена. Нам дозволили навіть вийти на представлення фіналістів з прапором одного з наших підрозділів. Ніхто абсолютно нічого не мав проти, просто запиталися, чий це прапор і все. Ми ще про суддівство поговоримо трохи далі, але перед тим, як дістатися до Сполучених Штатів Америки, ми дуже сильно пильнували за твоїми сторіс в Інстаграмі, і там була якась історія з дуже тяжким діставанням до США з перельотами. Що там відбулося? Ну, почнемо з того, що ми літаємо зараз найближчий аеропорт з Кракова.
тобто день займає тільки дорога в Краків, ну плюс кордон, там вже залежить, скільки буде машин. Це був передвеликодній період, тобто можна було добряче постояти на кордоні. Ось і почалося з того, що ми прилетіли. Ну, ми летіли Краків-Франкфурт, Краків-Мюнхен, Мюнхен-Нью-Йорк, і в Нью-Йорку в наш рейс затримали на 3 години. Ну, ми там пішли з хлопцями, поїли, погуляли, посиділи в телефоні, йдемо до гейту і бачимо, що рейс скасований. Ми там починаємо все місті вирішувати, спілкуватися з представниками авіакомпанії, з організаторами. Вони кажуть, що готель не надають, тому що це не вина авіакомпанії, це через погоду. Нам кажуть вже з команди ВСМ, що нам готелі вже шукають, бронюють, і рейс наступний через день. Ось багаж ми забрати десь, звісно, не можемо, але сказали через 6-8 годин. Мені якраз написав товариш, який живе в Нью-Йорку, з України, що він приїде, мене забере. Я йому відмовив, кажу, що не треба, нам вже найняли готель, але ну, він сказав, що якраз було перед Великоднем, він каже, посмажимо м'ясо, поїмо паски, то я все-таки погодився. І плюс, як в мене не було навіть чистої білизни з собою, він, ну, я розумію, що у людей є пральна машинка по-любому. Ось, то мені дали змінний одяг, поправили мій одяг, і через день ми вирушили в аеропорт, рейс знову затримали. Ми мали прилетіти в 11 вечора, прилетіли фактично в першій ночі. Десь ще до півдругої чекали багаж, а багаж не приїхав. Так, ну а в багажі все екіпірування, весь одяг, всі медикаменти, ну все повністю, що потрібно до змагань. Ну, це вже додатковий стрес, плюс ми там ще це вирішили десь до 3-ї ночі в аеропорті, приїхали в готель під ранок, а зранку вже починався медіадей, тому що це не просто змагання, це як ціле шоу. Ми там весь один день ми ходимо по інтерв'ю, фотосесії, потім інший день медичні обстеження. Так, і таких 3 дні перед змаганнями. Ось, але все швидко вирішилось, валізи приїхали через день. Ну, все встигли. Все встигли, так. Знаєш, по питаннях перельотів, для вас це важкий шлях, тому що для стронгмена дуже важливо тримати свою вагу на рівні, і перед змаганнями навіть є такі випадки, коли ти вагу, так би мовити, підганяєш. А скільки ти під час перельоту можеш втратити? І якщо у такі історії, коли затримують рейс, коли треба ще в аеропорту, вибачте, голодним посидіти і так далі? Ну, голодним не сиділи, тому що нам купують завжди екстреміл, додаткове харчування, додаткову порцію, і в аеропорті завжди є, що поїсти. Ну, тут дорого, але є. Тобто, з цим проблем немає. Ну, скільки скинули, це залежить від того, як сильно я стресував. Ну, та, напевно, стресував, якщо довелося. Стресував. Так, насправді, я десь кілограм може скину, небагато. Тобто, я старався в дорозі добре їсти, не економити на харчуванні. Я, дозвольте, пожартую на тему. От я прийшов до друзів, мені дали змінний одяг. Ну, прийшли б ви до мене додому, я б не мала, який одяг вам дати. Це ж те, що треба, щоб друзі були. Це Америка, Уляна, а не Україна. Там відповідний одяг є. Мій друг та спортсмен. Ага, я зрозуміла. На World Strong Man вам вдалося завоювати прихильність глядачів не лише своїй майстерності та харизмі, а й завдяки суддям. Бо судячи з того, там на якійсь вправі вас судді засудили. Одним словом, цю історію краще за мене розкажете ви, тому розповідайте, нам цікаво. Вправа називалась «Shield Carry». Ми несли перед собою такий величезний металевий щит вагою 200 кілограмів, і потрібно було нести відрізками по 20 метрів від лінії до лінії. І в кінці від кожної дистанції атлет має наступити на лінію. Тобто неважливо як, просто ну, як далеко, головне, щоб ти наступив. Але ми лінії не бачимо, тому що перед тобою величезний щит, який закриває весь огляд. І ми дивимося на суддю. Суддя дає відмашку. Коли суддя дає відмашку, означає, що на степені лінії можеш йти в зворотню сторону. Я до лінії не доступив, ну, сантиметрів, мабуть, 5. Але суддя показав мені відмашку. Я пішов в другу сторону. Ось потім там я вже проніс найбільшу відстань. Я міг пронести ще, але не було потреби. Я щит кинув. Там вже ну, тріумфував своє перше місце в цій вправі. І тут бачу, біжить організатор, збирає всіх суддів і починається якісь там вирішування. Я не розумію, що відбувається. Він до мене підходить, каже, ти розумієш, що ти зробив? Я кажу, ні. Мені потім показує там повтор, фотографію, що з повтору, що я не доступну лінію. Я кажу, але окей, вправа вказана, що суддя дає відмашку. Це відповідальність судді, а не атлета. Навіть що атлет дійсно помилився. Ось, але вони, їхній аргумент був в тому, що я не дивився на суддю. Мені ж не обов'язково йти і повертати голову в сторону рефері. Okay. Я бачив периферійним зором. Ось, ну, вони штрафували мене на 20 балів, на 20 метрів, що було третина моєї дистанції. Знову ж таки, дуже багато впливових навіть і колишні спортсмені, і діючі спортсмені говорили, що це несправедливо, що там максимум 1-2 метри можна давати штрафу, але не 20.
Ну, нема злого, щоб на добре не вийшло, тому що тепер Павло Кордіяка один із найулюбленіших спортсменів світових серед прихильників стронгмену, бо завжди і прихильники, глядачі люблять тих спортсменів, яких засуджують, а тут судді засудили, ну і плюс Павло, який дуже гарно виглядав на тлі всіх інших спортсменів. Знаєш, змагання World Strongest Man – це одне, але є інші змагання, за якими стежать всі на планеті, хто має відношення до стронгмену, і за оцими змаганнями найсильніша людина планети точно стежить Арнольд Шварценеггер, бо він організовує одні з найпрестижніших змагань Арнольд Класік. Ти ще на цих змаганнях не був, але ну невже шосту людину найсильнішу на планеті не запросять на ці змагання тепер? Зараз треба буде чекати походу сезону. Зараз в мене вже знову появилося за останні кілька днів ще кілька запрошень на турніри. Ось тому що я все-таки показав себе з гарної сторони. Здобув певні звання, що не може залишитися без уваги. І я думаю, що, можливо, в 24-му році мене запросять. Зараз буквально вчора мені писав Брайан Шоу, є такий турнір Брайан Шоу Класік. Це відносно новий турнір, але він вже вважається популярним і престижним, він вчора туди запросив. Туди на всі такі, майже всі мейджори мене запросили. Угу. Де відбувається, вибач, за нашу? В Колорадо. А, це також в Сполучених Штатах. Так, так. Буде нагода ще раз поспілкуватися якраз після того турніру. А дайте нам якусь ексклюзиву. От я знаю, що спортсмени, і журналісти мають якісь свої традиції. Перед ефірами в кожного є якась звичка щось зробити або щось брати з собою. Там щаслива футболка, щасливий браслет. Я не знаю, що є у вас? У мене нічого особливого. Може, борода? Перед кожними змаганнями я завжди йду до барбера. Не знаю, чому я завжди люблю, коли в мене свіжа стрижка. Гарно. Тобто мені вкладають бороду, роблять свіжу стрижку, навіть що я тиждень тому був барбера, і мене знову змагання, все одно йду на стрижку. А після змагання, після того, як ви отримуєте класні призові місця, показуєте гарні результати, вас запрошують у військові адміністрації, у міські ради. Так було і цього разу. Вас запросили... Було вперше цього разу, здається. Так, ми не спостерігали ще, щоб спортсменів так запрошували, є і фотографії. Окрім того, щоб поспілкувалися, зробили фотографії, гарно подякували, відзначили. Можливо, фінансово ще щось подарували? Ні, Андрій Іванович подарував монету. Коля Данила Галицького, а в військовій адміністрації подарували відпочинковий сертифікат. Тут фінансової допомоги ніякої не було, чи підтримки, чи премії, нічого такого не було. І думаю, це, напевно, пов'язано з тим, що це не олімпійський вид спорту. Угу. А що казали? Хвалили, звичайно. Було приємно, правда? Та, звісно, коли твої досягнення не проходять мимо уваги таких людей, то це завжди приємно. Може, вони просто, дивлячись на тебе, бояться щось вручати, а тому людині може не сподобатись і може прилетіти. Щодо російських і білоруських спортсменів, це жарт, звичайно, Уляна запитувала, слухай, а що вони взагалі зараз роблять от по стронгмену? Їх не допускають до міжнародних змагань, і вони варяться у своєму середовищі російсько-білоруському, чи як? Чесно кажучи, я навіть не дуже цікавий, бо мені не цікаво, чи вони там займаються в себе, але з того... Що я чув, вони там десь виступають на якихось там турнірах, типу в країнах, наближених до Росії, які є дружніми до Росії, і десь там виступають. Ну, це не є професійні турніри, це не є якісь там світ визнані організації. Переважно вони намагаються організувати ще в себе і покликати атлетів, якихось відносно другорядних там американських атлетів, просто заманити їх сюди призовими. Тому що атлети, які виступають на топ рівні, вони розуміють, що це не окей. І я на білоруських атлетів, в принципі, я навіть не знаю, чи є якісь професійні стронгмени. Угу. Напевно, немає. Ну, виступають десь на аматорському рівні, але професійних, наскільки я знаю, немає. Менше з їхніми змаганнями, нас більше цікавить, за якими міжнародними змаганнями ми маємо стежити, на яких Павло Кордіяка з'явиться найближчим часом. Найближчий турнір в мене буде в Лондоні, 8 липня, називається Strongman Classic. Він буде 8 липня в Лондоні. Це такі там класичні стронгменівські вправи, там, до речі, буде 3 українці. Це буде я, Олексій Новіков і Павло Наконечний. Угу. Ну, звичайно, я хотів, щоб було так вже на Europe's Strongest Man, щоб було 3 українці на подіумі, але Павло Наконечний знявся, можливо, цього разу. Відповідно, я розумію, яке рангування має бути. Якщо 3 українці, один подіум, то Павло Кордіяка, напевно, себе бачить на першому місці. Насправді, там вже в такому випадку вже особисті амбіції відходять на другий план. Але, звичайно, хочеться бути на першому місці, але... Тут головне Україна, так. Як і для кожного зараз з нас. Так. Ми дякуємо вам за ефір. Нашим глядачам нагадаємо, що у нас у студії була найсильніша людина Європи 2023 – стронгмен Павло Кордіяка.